80-річна Людмила Войтова – пенсіонерка. Вінничанка проживає одна в будинку, який підключений до централізованого опалення. Жінка – вдова ветерана Другої світової, тож має пільгу, яка дозволяє менше платити за комірне. Втім, навіть соціальною допомогою не вдається заощаджувати на комунальних. По-всякому. І 400, і 500. Нещодавно Людмила Миколаївна вирішила оформити субсидію на новий опалювальний сезон. Я оформила тепер на зимний період. Не знаю, дадуть, не дадуть. Також уряд скоротив соціальні норми споживання газу з 5,5 до 5 кубів за квадратний метр та електроенергії з 65 до 51 кВт. Якщо ж вийти за ці рамки, доведеться платити з власної кишені. А от ті, хто протягом минулого опалювального сезону. Субсидія нараховується згідно ваших доходів, в залежності від середньомісячного сукупного доходу громадян і кількості осіб, які проживають за даною адресою і на яких здійснюється нарахування. Також уряд скоротив соціальні норми споживання газу з 5,5 до 5 кубів за квадратний метр та електроенергії з 65 до 51 кВт. Якщо ж вийти за ці рамки, доведеться платити з власної кишені. А от ті, хто протягом минулого опалювального сезону зумів зекономити газ та електроенергію, за програмою монетизації отримують грошову компенсацію. Таких в області понад 17 тисяч. Станом на 1 вересня до нас звернулося 12 тисяч домогосподарств, їм нараховано 8,2 мільйони гривень монетизації. Є можливість зараз до 1 листопада звернутися з заявою, обґрунтувати, яка була підстава, чому не звернулися, і комісія буде розглядати дану заяву. Також реформування торкнулося і розрахунку субсидій. Аби зробити перерахунок субвенцій на період зимового опалювання 2017-2018 року, субсидіантам не потрібно подавати або доносити жодних документів повторно. Процедура розрахунку буде здійснена автоматично. Нову заяву та декларацію про доходи необхідно подавати лише тим, хто орендує житло та має зміни в складі сім'ї. Повідомлення про призначення субсидії буде розміщено в єдиному рахунку, який надає Центр муніципальних систем управління для громадян, які проживають в багатоквартирному будинку. А для громадян, які проживають в приватних будинках, зможуть отримати повідомлення про призначення субсидії на опалювальний період через квартальні комітети. Нині у Вінниці 78 тисяч сімей, яким нарахована субсидія, а це 59% від загальної кількості усіх домогосподарств міста. Втім, нещодавнє підвищення тарифів на комунальні послуги викликало збільшення кількості звернень за компенсацією. Лише з вересня цього року понад 500 городян подали заяви на державну допомогу. Юлія Хоменко, Андрій Солима, Валерій Черкашин, ТНВ.